На фасадах, парканах, гаражах та навіть на будівлях освітніх закладів Дніпро потерпає від наркотичної реклами. Вона усюди, не тільки у віддалених районах, а й у середмісті. Чи можливо її подолати? Квіти проти наркотиків – про це цьогорічна квіткова барахолка у Дніпрі. Благодійну акцію проводять вже вчетверте. На цей раз усі зароблені кошти спрямують на знищення наркотичної реклами на фасадах міста. Самоліт, заповнений тисячами коробок цвітів, летить із Голландії спеціально для того, щоб 10 і 11 декабря превратитися в очищення фасадів Дніпра від реклами наркотиків. Тони квітів продадуть протягом 2 днів. У планах заробити близько 350 тисяч гривень та закупити на них усі необхідні матеріали. Придбати коробки з квітами можна буде на 7 локаціях міста. Крім того, вже зараз купити їх можна через чат-бот в онлайн-банку. На сьогоднішній момент, от прямо вісті з полей, я приїхала к вам і смотрела в телефон, 53 250 гривень ми зібрали. Тобто це, безусловно, немало і немного. Но по сути не было еще рекламы. Это собирали люди, которые узнавали об акции в Facebook и не более. На вибір 3 розміри коробок з різними видами квітів. Будуть вот такі орхідеї, будуть сукуленти і будуть цвітущі каланхоя, рози, хризантеми. Боротьба за чисті фасади у Дніпрі триває вже достатньо довго. Наркотичну рекламу замальовують і затирають численні громадські спільноти, небайдужі мешканці та комунальники. Але не всі знають, як це робити правильно. Тож незабаром для всіх небайдужих з'явиться спеціальна інструкція з інформацією щодо тонкощів знищення написів в залежності від типу фасаду. У нас огромне кількість стеклянних, кам'яних, кирпичних, бетонних, крашених і так далі фасадів. Для кожного із них підходить своя технологія, щоб не розрушити фасад. І ми хочемо прямо видати цей список рекомендацій. До самого процесу знищення реклами наркотиків стануть вже навесні, адже технологія фарбування фасадів передбачає теплу погоду. Софія Куценко, Денис Єлисаванко, новини 11 каналу.